Книга сьома Арго, розділ перший походження. Рітія, лінощі, жахливе слово. Воно родить цілий світ. Ляпеге, читайте злодійство і справжнє пекло. Ляпегеген, читайте голод. Отож, лінощі – це мати, а в неї діти злодійство і голод. Про що ми оце говоримо? Про арго. Що таке арго? Це водночас і народ, і мова, це злодійство під двома виглядами народу і мови. Коли 34 роки тому автор цього сумного роману увів до одного з своїх творів, написаного з такою ж метою, як і цей злодія, що говорив Арго, то читачі були вражені і загаласували Що таке? Як? Арго, але ж це жахливо. Арго – це мова каторжників, галер, тюрем, усього, що є найогиднішим в суспільстві, і так далі і так далі. Таких заперечень ми ніколи не розуміли. Згодом, коли два могутні письменники. Один з яких глибокий спостерігач серця людського, а другий безстрашний друг народу – Бальзак і Еженсю, змусили бандитів розмовляти своєю природною мовою. Як то в 1828 році зробив автор останнього дня одного засудженого, тобто Бальзак, знялись такі ж самі протести. Чого хочуть від нас письменники з їхнім обурливим жаргоном, це аргоогидне, воно викликає жах? Хто ж заперечує, це безсумнівно. Якщо йдеться про дослідження рани, безодні або суспільства, з якого часу стало помилкою спускатись якомога нижче, доходити до дна. На нашу думку, це завжди було актом, іноді відважності. І, в усякому разі, звичайним та корисним вчинком, гідним співчуття та уваги, на які заслуговує виконання всякого взятого на себе обов'язку, чому б не досліджувати все, все вивчати і не зпинятись на дорозі, зупинятися може зонд, а не той, хто зондує. Звичайно, це зовсім непривабливе і нелегке завдання провадити розшуки на самому споді суспільного ладу. Там, де кінчається земля і починається бруд, ритись у густому болоті, переслідувати, хапати й викидати на поверхню ще тремтячу огидну мову, з якої стікає кал, цей гниючий словник, що кожне слово його здається нечистою ланкою чути ствані та мороку. Дійсно, воно стається якимось жахливим нічним звіром, витягненим з його клоаки». Здається, ніби бачиш перед собою якісь живі наїжачені хащі, що здригаються, рухаються, ворушаться, намагаються знову опинитися в темряві і загрозливо дивляться на вас. Одне слово скидається на пазур, інше на погасле, закривавлене око, якась фраза, неначе ворушиться, немов клешня краба. І все це живе тією бридкою живучістю речей, які утворилися в розкладеному, але з якого часу жах не допускає вивчання, з якого часу хвороба жене від себе лікаря? Чи уявляємо ми собі природника, який відмовився вивчати гадюку, кажана, скорпіона, сколопендру, тарантула, і кинув би їх назад у темряву, приказуючи. О, яка це гедота. Мислитель, що відвернувся б від Арго, скидався б на хірурга, який відвертається від виразки або наросту, на філолога, який вагається, чи вивчати йому певне явище в мові, на філософа, який не знає, чи досліджувати йому певні факти в житті людства. Треба ж сказати тим, хто не знає цього, що Арго в цілому це і літературне явище. І соціальний результат, що таке власне арго, арго це мова злиднів, тут нас можуть зупинити можна узагальнити факт, що буває іноді засобом для зменшення його нам можуть сказати, що всі фахи, всі професії, чи не всі навіть щаблі соціальної ієрархії та всі види розумової праці мають своє арго. Торговець, що каже, Монпельє в наявності Марсель Перша проба. Біржовий маклер, що говорить. Репорт Прайм, фінал поточного. Кардяр, що говорить. «Нагалай-балай бив і на шипах просадив. Судовий виконавець Нормандських островів, що каже, «Посіда членних володінь не може вимагати прибутків з майна, поки накладено арешт за правом спадку боржника по заставній». Автор водевілю, що каже, Зарізали п'єсу. Комедіант, що каже, Я спікся». філософ, що каже. Феноменальна потрійність. Ловчий, що каже. Осьдечки ступав, а тут і хвіст показав. Френолог, що каже, Спочутливість, войовничість, скритність. Піхотинець, що каже Моя дудка. А кінотник Мій індичок. Майстер фехтування, що каже Терція, кварта, розрив. Друкар, що каже Бити тиснутий. Всі. Друкар, вчитель фехтування, кавалерист, піхотинець, френолог, мисливець, філософ, актор, драматург, судовий пристав, картяр, біржовий маклар, крамар розмовляють арго. Художник, що називає учня «мі мазило, нотаріус, що підручного зве мі Пострибун», перукар, що його зве «мі халаман, а швець свого мій Бовдур тягнешкіра розмовляють арго. В крайньому випадку, за необхідності є й інші способи сказати правий чи лівий, у матроса бакборд чи «штерборд», у майстра театральних декорацій двір і сад. У церковного старости апостольський та євангельський бік, і всі вони від арго, є арго-манірниць, як було арго-пуристок. маєток рамбує трохи межує з двором див, існує арго герцогинь, тому свідченням є любовна записка однієї дуже знатної дами та дуже красивої жінки епохи реставрації. Серед цих балясів ви знайдете теменну хлань причин, чому б мені слід вивільнитися. Дипломатичні шифри теж від Арго. Папська канцелярія, що вживає 26 замість Рим, набір символів замість відправлення, ще більший набір символів замість герцог Моденський, говорить Арго. Середньовічні лікарі, що замість морква, редька і ріпа, казали «опопонах», перфосхіум, рептіталмус, дракатолікум ангелорум», постмегорум, говорили арго. Цукрозаводчик, що каже Пісок, голова, рафінат, пріль, грудка, меляса, мішанка, рядовка, горілка, кірка. Цей поважний підприємець говорить Арго. 20 років тому один з напрямків у критиці, що стверджував Шекспір наполовину складається з гри слів та каламбурів, говорив Арго, митець і поет, що розсудливо охарактеризували б пана Монморансі як буржуа, коли б той не тямив у віршах та статуях, говорили б Арго. Класичний академік, що квіти з вефлорою, плоди помоною, море Нептуном, кохання вогнем, красу чарами, коня з какуном, білу або трикольорову кокарду трояндою белони, трикутний капелюх, трикутником Марса. Цей класик академік говорить арго. Алгебра, медицина, ботаніка мають свої арго. Корабельна мова це чудова морська мова, така багата та мальовнича, мова, якою говорили Жан Бар, Дюкен, Сюфрен та Дюпере під галас рупорів, під стукіт абордажних сокир, під гойдання, під вітер, під ураган, під гуркіт гармат, теж арго, героїчне і гучне, яке проти хижого арго злодіїв те, що Лев проти шакала. Все це безсумнівно. Але хоч що там казатимуть, а розуміти так слово арго значить надто поширювати його зміст, з чим не всі згодяться. Щодо нас, то ми беремо це слово в його старому, точному та обмеженому значенні і зводимо арго до арго. Справжнє арго арго переважно, якщо ці два слова можна з'єднувати. Аргоз незапам'ятних часів, яке було цілим царством, це повторюємо ніщо інше, як огидна, тривожна, підступна, зрадлива, отруйна, жорстока, підозріла, підла, глибока, фатальна мова злиднів. В кінці всіх принижень і всіх нещасть є останні злидні, які повстають і наважуються розпочати боротьбу з усім щастям і з усіма панівними правами. Боротьба ця жахлива, і в ній злидні то з хитрощами, то з насильством нездорові й хижі атакують соціальний лад то колючи шпильками, пороками, то б'ючи дрючками, злочинствами. Для потреб цієї боротьби злидні й винайшли бойову мову арго змусити виринути й підтримувати на поверхні забуття над безотнею. Нехай уламок втраченої мови, що нею колись говорила людина, тобто один з елементів добрих чи поганих, з яких складається та якими ускладнюється цивілізація, значить, поширювати коло соціальних спостережень, тобто служити самій цивілізації. Таку послугу навмисне чи ненавмисне зробив Плафт, змусивши розмовляти фінікійською мовою двох карфагенських солдатів. Таку послугу зробив і Мольєр, в якого стільки персонажів говорить Левантійським та різними іншими жаргонами. Тут заперечувати почнуть жвавіше. Фінікійська мова чудово, Левантійський добре, нехай навіть патуа. Це мови народів або провінцій, але арго. Навіщо зберігати арго? Для чого витягати його на поверхню? На це ми відповімо дуже коротко. Безперечно, скажемо ми, коли цікава мова, якою говорив колись певний народ або говорить певна провінція, то мова, якою говорять злидні, ще більш гідна уваги та вивчання. А крім того, це ж мова, якою у Франції, наприклад, протягом чотирьох століть говорили не просто страждання, а всі можливі страждання людства. А крім того, і ми настоюємо на цьому. Вивчати соціальні хвороби і вказувати на них, щоб їх лікувати це така робота, від якої не ухиляються. Історик побуту та звичаїв має завдання не менш серйозне, ніж історик подій. Цей останній вивчає тільки поверхню цивілізації, боротьбу між коронованими особами, народження членів царських родин, шлюби королів, бої, збори видатних громадських діячів, революції видимі, словом, Зовнішній бік Перший історик вивчає глибину, суть, народ, що працює, страждає, чекає, пригнічену жінку, дитину в агонії, приховані війни кожного проти кожного, страшні жорстокості, суєвір'я, несправедливості, до яких звикли, підкопи, що їх робить закон, приховані порухи душі, невиразний трепет натовпу, смерть від голоду. Голих, босих, позбавлених спадщини, сиріт, нещасних і безчесних, всі ці привиди, що бродять у пітьмі. З Серцем повним жалю та суворості, мусить він, як брат і суддя, спуститись до цих непроникненних казематів, де плазують і ті, що сходять кров'ю, і ті, що ранять їх, ті, що плачуть, і ті, що проклинають. Ті, що голодують, і ті, що об'їдаються, ті, що завдають горя, і ті, що зазнають його? Хіба ж обов'язки цих істориків сердець та душ менші, ніж у істориків зовнішніх подій? Невже ж Аліг'єрі міг сказати б менше, ніж макіавелі? Хіба дно цивілізації не таке важливе, як поверхня її, тільки тому, що там глибше та темніше? Чи можна добре знати гору, не знаючи печер у ній? З цих кількох сказаних нами мимохідь слів, дехто зробив, може, невірний висновок, ніби по нашому, між тими видами істориків є якась істотна відмінність ніхто не може бути добрим істориком зовнішнього, видимого, громадського життя народів, не будучи водночас хай би певною мірою істориком їхнього прихованого життя. Не можна бути істориком внутрішнього, не вміючи, коли треба стати істориком зовнішнього. Історія звичаїв та ідей проймає історію подій і навпаки це дві категорії різних фактів, які перегукуються, завжди переплітаються і часто зроджують одні одних. Всі риси, що їх проведіння накреслює на поверхні нації, мають темні, але виразні паралелі в глибині. І кожна конвульсія в глибині зворушує поверхню. Справжня історія складається з усього, і істинний історик заглиблюється все. Людина це не коло з єдиним центром, це еліпс з двома фокусами факт це центр ідеї фокуси. Аргоні, що інше, як гардеробна, де мова переодягається перед якимось лихим вчинком. Вона вдягає на себе слова маски і фрази лахміття, таким чином вона стає жахливою, її важко впізнати. Чи справді це французька мова велика мова людства? Ось вона готова вийти на сцену, подавати репліки злу і брати участь у всьому його репертуарі. Вона вже не йде, а шкутельгає шкутельгає на милицях двора див, які можуть перетворитись на дубини, двора див, тобто району середньовічного Парижа, де жили злодії, жебраки, ворожки, мандрівні скоромохи, вона зветься старчихою, гримували її всі примари, що вдягають її вона то повзе, то випростовується, як плазуни. Тепер вона здатна виконувати всі ролі, перекручена підроблювачем документів, просякнена мітною ржею отрутником, пофарбована в сажу палієм, забарвлена кров'ю вбивцею. Коли, стоячи з боку чесних людей, підслуховуєш біля дверей суспільства, то чуєш діалог по той бік дверей, відрізняєш запитання і відповіді. Не розуміючи змісту, чуєш тільки якісь огидні звуки, де є щось людське, але вони все ж таки ближчі до виття, ніж до слова. Це арго, слова огидні, позначені якоюсь звірячою фантастикою. Здається, ніби чуєш розмову гідр. це щось невловиме з мороку, воно скрегоче й шушукає, виповнюючи сутінь з загадками. Темрява в нещасті, ще більше темрява в злочинстві, і ці дві чорноти, зливаючись, становлять арго, темнота в атмосфері, темнота в учинках, темнота в голосі. Страшна вона, ця мова жаби, яка пересувається, стрибає, повзає, пускає слину й огидно ворушиться в безкрайньому сірому тумані, що його утворюють дощ. Пітьма, холод, морок, брехня, несправедливість, Нагота, задуха і зима, серед яких живуть ці знедолені. Пожаліймо покараних. Але хто ж ми самі? Хто такий я, що говорю до вас? Хто такі ви, що мене слухаєте? Звідки ми прийшли? І чи справді ми не зробили нічого перед тим, як народилися? Земля має схожість з в'язницею. Хто знає, чи не є людина в'язним, що вдруге несе кару Божу? Придивимось до життя зблизька воно влаштоване так, що скрізь почуваєш кару. Ви, може, з тих, кого називають щасливцями, але ви ж сумуєте щодня, в кожному дні є своя велика прикрість або своя маленька турбота вчора витрижали за здоров'я дорогої вам істоти. Сьогодні боїтесь за ваше власне. Завтра вас хвилюватиме питання з грошима, післязавтра поговір наклепника, ще через день нещастя вашого друга. Потім буде погода, якась річ, що розбилася або загубилася, потім якась розвага, за яку дорікають вам ваше сумління і ваш хребет, потім перебіг політичних справ. Я не говорю вже про тривоги серця. І так без перестанку. Не встигне розвіятись одна хмара, а вже насуватиметься друга. На сто днів випаде хіба один сонячний день повної радості. А ви ще з тих небагатьох, хто щасливі? У решті ж людей завжди ніч. Розважливі, розуми. Не вживають уже слів щасливі і нещасливі в цьому світі, очевидно, перед дверям перед іншим щасливих нема. Насправді, поділяти людство треба тільки на освічених і темних, зменшити кількість темних, збільшити кількість освічених ось завдання. Тому ми й кричимо освіти, знання, вчити читати. Це значить засвічувати світло, кожен прочитаний склад іскра. А втім, світло не завжди радість, страждають від світла, надлишок обпалює полум'я, ворог крила, горіти, не перестаючи літати ось диво геніальності. Коли ви пізнаєте все і полюбите, ви все ж таки страждатимете. День народжується в сльозах, освічені плачуть. Нехай то буде плач над темними. Розділ другий коріння. Арго мова темних цей загадковий діалект, зів'ялий і бунтарський, зворушує думку до самого споду, а в соціальній філософії викликає болісний трепет. В цьому і є видима покара кожен склад у ньому немов таврований. Слова народної мови тут, немов поморщені та попечені розжареним залізом ката, деякі нібито ще й досі димують певні фрази справляють на вас враження раптом оголеного потаврованого плеча злодія, його іменниками, цими впійманими знову каторжниками, майже не можна висловити ідеї, метафори його бувають іноді такі безсоромні, що так і тхнуть кайданами. Де вони зродились. І все ж таки, незважаючи на все це, і саме через це, цей дивний жарогон має право на свій відділ у тому великому безсторонньому ящику, де знаходить собі місце і поєржавілий ліар і золота медаль, і який називають літературою. Арго, хочуть того чи ні, має свою синтаксу і свою поезію це справжня мова. Якщо через спотвореність деяких слів вгадується, що її перемолов язиком мандрен, то за пишністю певних метонімій відчувається, що нею вирікав війон. ось цей рядок такий вишуканий і такий славнозвісний донтон» А де ж тепер торішній сміх? Є віршованим Арго. анте антеаннум. Це тунське жаргонне слово «дворудив», що означає минулий рік, а в ширшому розумінні давно. Ще 35 років тому, за доби, коли у 1827 році велику валку в'язнів відправляли до бісетра, в одній з його тюрем можна було прочитати афоризм, витряпаний цвяхом на стіні королем Алтинським, що був засуджений на галери. Les daps por la дантантрімаен сімпрере дукоесре, інакше кажучи, всі королі минувшини, завжди на коронацію йшли. На думку цього короля, коронація то була каторга Слово дікат, що виражає в'їзд галопом важкого екіпажу, приписують війону, і воно того варте. Слово це, що наче викрешує іскри з під чотирьох копит, підсумовує у майстерній ономатопеї прекрасний віршлафонтена ву Тіре Анкош. Шість коней дужих екіпаж тягли. З погляду суто літературного мало що було б цікавішим та кориснішим, ніж вивчення «Арго». Це ціла мова в іншій мові, якась злоякісна пухлина, шкідлива щепа, що розрослася гіллям, паразит, корені якого в старому гальському стовбурі, а зловісне листя сталиться по цілій стороні мови. Таким виглядає аргона перший спрощений погляд для тих же, хто вивчає мови, як їх треба вивчати, тобто як геологи вивчають земну кулю. Арго стається справжнім наносом, залежно від глибини, на яку його розкопують, там знаходять стару народну французьку мову провансальську, іспанську, італійську, левантійську, мову портів Середземного моря, англійську, німецьку, романську в трьох її різновидностях, романо-французький, романо-італійський та чисто романський, латинську. І нарешті мову баскську та кельтську. Глибока і дивна формація підземна будівля, споруджена спільно всіма знедоленими. Кожне прокляте плем'я відклало тут свій шар, кожне страждання поклало свій камінь, кожне серце дало свою гальку, сила душ лихих, низьких або розлючених, що прожили і зникли у вічності. Тут майже всі, і їх, неначе видно ще під тими жахливими словами. Бажаєте іспанської. Старе готське аргонею аж кишить ось бофете ляпас, що походить від бофетон, «Вантаун» вікно, пізніше вантегн, що постає з вантана, гат кіт, що веде рід від гато, афейте олія, що утворюється від афейте. Хочете італійської? Ось спаде. Шпага. Утворена від спада. Карвель. Судно. Утворене від каравела. Чи не бажаєте англійської? Ось біщо. Єпископ, що походить від бішеп. Гайль. Шпигун, що походить від рескал. Пільшер. Чохол, що походить від пілчер – Піхви. Бажаєте німецької? Тут келє офіціант від «кельнер». тут ерз від герзок герцог. Бажаєте латини? Ось фхонжіг розбивати від франгере, афюре. Красти від фур. Кеден. ланцюг від катена. Є слово. Що завдяки якійсь таємничій силі має змогу з'являтися знову і знову в усіх континентальних мовах Магнус. Шотландці обернули його на Мак, щоб позначати провідника клану Макфарлан, Маккалюмор, Великий Фарлан, великий Калюмор, Арго зробило з нього Мек, а пізніше Мег, тобто Бог. Хочете баскської. Ось – Гейсту диявол, що походить від гейстоа злий. «злий». «Сьох добра – «добраніч» Від – «добрий вечір». Хочете кельтської ось блава носова хустинка. Від блавет бризкаюча вода. Мійнес жінка в недоброму сенсі. Від мейнес повний каміння. Багон. Потік від баратон, фонтан, «Гуфер» слюсар від гоф, коваль, «Гедуз» смерть від гуенду, біле, чорне. Чи не бажаєте історії? Арго називає екю мальтійцями як пам'ять про монету, що була в обігу на мальтійських галерах, крім філологічних, зазначених вище коренів. Арго має й інші природніші корені, які виходять сказати, б з самого духу людського. По перше, це безпосереднє творення слів, тут криється таємниця всіх мов, малювати словами, що являють собою невідомо як і чому ту чи іншу фігуру, це первісна основа всякої мови, яку можна назвати гранітом. В арго безліч таких слів, слів безпосередніх. Створених з усього, невідомо де і ким, без етимології, без аналогій, без вивідних, слів самотніх, варварських, іноді огидних, які мають надзвичайну виразистість і живучість, кат мордовник, ліс гуш. страх, втеча, смик, лакей холуй, генерал, префект, міністр цабе, диявол трістенник. «Куцак», дідько, немає нічого більш химерного, як ці слова, що і маскують і виказують водночас. Деякі, як от дідько, наприклад, є і гротескні, і страшні заразом, і справляють на вас враження перекривленої циклопової міни. По друге це метафора прикмета мови, яка хоче все сказати і все сховати, це велика кількість фігур, метафора загадка де ховається і злодій, що намислив свій злочин, і в'язень, що обмірковує план втечі. Ніяка ідіома не є така метафорична, як арго відірвати качан скрутити шию, легати тріскати, їсти, пов'язати посадити до в'язниці, Щур – крадій хліба, ландсквінить, дзюрить дощ, вражаюча стара фігура мови. Що сама деякою мірою виказує дату своєї появи, бо уподібнює довгі косі лінії дощу щільним, нахиленим списам ланкснегтів, і, в одному слові, передає народну метонімію галябардить дощ. Часом, в міру того як Арго першої доби переходить у добу другу, примітивна дика стадія слів набуває метафоричного смислу диявол перестає бути дідьком. І стає пекельником на взір пекаря того, хто саджає в піч, це більш дотепно та менш велично, як це Расін після корнеля, як Еврідіп після Есхіла Деякі фрази арго, що належать двом епохам разом, та мають водночас і дикунський, і метафоричний характер, схожі на фантасмагорії, парюги. Намилились фартнути лаваків під циганським сонцем. Волоцюги надумали вкрасти коней уночі. Це минає повз свідомість, наче група примар. Ми не знаємо, що й побачили. Потретє це викрутаси. Арго живе на мові він примхливо користається нею, черпаючи з неї наосліп, коли йому треба. І часто просто надзвичайно перекручує та спотворює її. Подеколи із змінених так узвичайних слів і ускладнених слів чистого арго він творить мальовничі вирази, де в поєднанні почуваються обидва попередні елементи безпосереднє творення і метафора. Скіц аж присідає, то я так собі клішкую, що це пантенський тарантас через гуш волочиться. Собака бреше, я маю здогад, що це паризький деліжанс проїздить лісом. Курдемиль, дупель, курдемилька суціга, кривоха їхня файна краля, Газда дурний, газдиня хитрюга, донька вродлива. Найчастіше, щоб збити з пантелику слухачів, арго обмежується тим, що додає до всіх слів без розбору, ніби якийсь огидний хвіст. Закінчення на Ей, Орг, Ерг або Уж так, який вам орг цей ерг окістуш? Як вам цей окіст? Такою фразою звернувся до службовця Картуш, щоб дізнатися, чи влаштувала того сума, запропонована за його втечу? Закінчення на мар стало додавати зовсім недавно. Бувши мовою розкладання, арго швидко розкладається. Крім того, завжди, намагаючись сховатися, арго перетворюється, як тільки його починають розуміти. На відміну від усього іншого, що росте, кожен промінь світла вбиває в арго те, до чого дотикається. Отож арго безупинно розкладається і утворюється знову прихована і швидка робота, яка не вщухає ніколи. За десять років воно проходить довшу путь, ніж мова проходить за десять століть. Таким чином штайба стає байда хліба, фертиха стає волотиха, тобто кобила, мерва мервиці, тобто солома, опецьок оклецьок, манатки манаття, клюса ключа, церква. Карк карчило. Гамалик. Чорт був і антипком, і «дітьком», а потім і пекельником. Священник є спочатку книж, потім кабан-відлюдник, Карк карчило. Гамалик. Кинжал є спочатку 22, потім перо, потім жолуді, потім торговці шнурками, потім кроти, потім стукачі. Кат є тягне жила, потім шарло, топильник лою, дерепасок. У 17 столітті битися було давати до хопелів. Перетерти на табаку, у дев'ятнадцятому роздерти писок. Двадцять різних мовних зворотів проминули між двома кінцевими. Мова картуша здалася б гебрейською ласнеру. Всі слова цієї мови перебувають у безперервному плині, як і люди, що їх промовляють. Проте час від часу, і саме через цей рух давнє арго виринає і знову стає новим. Воно має свої столиці, де й зберігається. Тюрма Тампель є хранителькою Арго XVII-го сторіччя. Бісетер, коли був в'язницею, пантрував тувинське арго двору див. Там можна було почути закінчення анж від старих тунців. пиячанш, пиячеш, гадаянш, гадаєш. Але неспинний рух залишається законом і там. Якщо філософові пощастить уловити на момент цю мову, яка безнастанно випаровується, і придивитись до неї, то в нього з'являються сумні і корисні думки, ніяке дослідження не дасть більше, ніж вивчання арго. Не мав арго жодної метафори, жодного граматичного правила, яке не було б повчальним. Серед цих людей бити то удавати, хворобу вони б'ють, карбують. Хитрість то їхня сила. Для них ідея людини та ідея темряви є нероздільними імла їхньою мовою зветься юга, злодій парюга, людина відгалуження ночі. Вони звикли розглядати суспільство як убивчу для них атмосферу, як згубну силу, і вони говорять про свою свободу, як про своє здоров'я арештований чоловік хворий. Чоловік засуджений мрець, що є найжахливішим для в'язня, похованого між чотирьох кам'яних стін, так це ніби якась крижана моральна чистота свою темницю він зве Лазаретом. З цього похмурого місця він завжди дивиться на зовнішнє життя поза мурами з найвеселішої точки зору у в'язня на ногах кайдани. Гадаєте, він мріє про те, як би він цими ногами ходив? Ні, він мріє про те, як би він цими ногами танцював. Отож, щойно йому вдається розпаляти кайдани, перша його думка така, що він тепер може танцювати, і свою пилку він називає музикою ім'я то осередок, глибокодумне уподібнення бандит має дві голови одна та, що обҐрунтовує його вчинки та управляє протягом усього життя. Друга та, що він її має на плечах у день його смерті, він називає ту, що намовляє його до злочину сорбонною, а ту, що випускає дух колодою. Коли в людині на тілі самісіньке дрантя, а в серці самі лише пороки, коли вона дійшла тієї подвійної матеріальної та моральної деградації, що характеризує в обох своїх значеннях слово наволоч, вона готова до злочину наче добре нагострений двосічний ніж, і два леза ці — лихо і озлобленість. Отож Арго не говорить наволоч, воно говорить надрочений. Що є каторга? Вогонь прокляття, пекло. Каторжник зветься хмизом. Зрештою, яку назву злочинці дають в'язниці Колегія. Вся в'язнична система може бути родом з цього слова. У злодія теж є своє гарматне м'ясо, матеріал для крадежу. Ви, я, перший ліпший перехожий фраєр лох, лохота широкий загал, люд. Хочете знати, де виникла більшість пісень каторги, ці рефрени, що спеціальний словник називає лірльонфа? Тоді послухайте у Паризькому шатле замку в'язниці був довгий льох на вісім футів нижче за рівень сцени. Він не мав ні вікон, ні віконець. Єдиним отвором були двері. Люди могли ввійти туди, а повітря не могло. Замість стелі у льоху було кам'яне склепіння, замість підлоги десятидюймовий шар грязі. Колись там лежали плити, які потім від води потріскались та розсипались. На висоті восьми футів над підлогою льох з краю до краю перетинала довга масивна балка. З цієї балки, на певній відстані один від одного, звисали ланцюги в три фути завдовжки з нашийниками на кінцях, в льох той садовили засуджених на галери до дня вирядження їх в толон, їх штовхали під балку, де кожного в темряві чекав залізний ланцюг. Ланцюги, ці повислі руки, і нашийники, ці розтулені долоні, схоплювали нещасних за шию. Їх приковували. І залишали там. Ланцюг був занадто короткий, і вони не могли лягти. В цьому льоху, в цій темряві, під цією балкою вони стояли нерухомі, майже повішані, змушені робити неймовірні зусилля, щоб дістати хліб або кухоль з водою. Склепіння було над самою їхньою головою, ноги до колін у грязюці, екскременти текли їм по ногах. Змучені втомою, згинаючи стегна й коліна, вони руками чіплялись за ланцюг, щоб відпочити, спати вони могли тільки стоячи, і раз у раз прокидалися, бо нашийник душив їх. Дехто не прокидався зовсім. Під ногою підтягали до себе кинути їм у грязь хліб і, підштовхуючи його, піднімали до руки. Скільки часу залишались вони там? Місяць, два іноді півроку, один прожив там рік то було перед двер'я галер, куди посилали часто за вбитого в королівському лісі зайця. Що ж робили вони в цьому пекельному склепі? Те, що можна робити в склепі, — конали, і те, що можна робити в пеклі, співали, бо там, де не лишається вже надії, лишається пісня. У водах Мальти, коли наближалась галера, співи чулись раніше, ніж удари весел. Бідолашний браконьєр Сюр Версан, що обізнався з льохом у Шатле, казав Підтримували мене тільки Рими. З поезії, кажуть, нема користі. Навіщо Рими. Але в цьому льоху зародились майже всі пісні Арго. Саме з цієї паризької темниці Гран Шатле походить. Меланхолійний рефрен Галери Монтгомері, Тімула Мізен, тімула Мізон. Більшість цих пісень журливі, деякі веселі, одна ніжна. Отут кайль і є театр звабника малого. Тобто йдеться про Купідона. Що б ви не робили, а не знищите тієї одвічної частки серця людського, любови. У цьому світі похмурих вчинків бережуть секрети секрет це та річ, що належить всім. Таємниця для цих небораків і є таєтність, що служить основою згоди. Порушити таємницю це неначе видерти у кожного члена цієї суворої спільноти щось від нього самого. Енергійною мовою арго виказувати буде з'їсти шматок. Так ніби доножчик потягнув на себе якусь частку спільної сутності та годується клаптем плоті кожного. Що таке дістати ляпаса? Банальна метафора дає таку відповідь побачити 36 свічок в очах. Тут втручається Арго і підправляє Свічка засвітити. Отож звичайна мова зробила синонімами слова ударити і засвітити. Таким чином, через якесь проникнення знизу догори, метафора, ця незрозуміла траєкторія допомогла Арго піднятися від печери до академії, і, коли Пулайє казав б'є світло в очі, то спонукав і Вольтера написати «Ланглев'єль лабомель заслуговує, щоб йому добряче засвітили в око. Вивчаючи Арго, на кожному кроці робиш відкриття. Дослідження цієї мови і заглиблення в неї приводить до таємничої точки перетину суспільства нормального з суспільством проклятим, арго це слово, що стало каторжником. Страшно думати, що мисляще начало людини може бути відкинуте так низько, що оплутана тиранічною долею, вона може бути прив'язана якимись путами до тієї безодні. Це засмучує. О! Бідолашна думка нещасливців. Невже ніхто не допоможе людській душі в цьому морку? Невже їй судилося вічно дожидати духа Визволителя, могутнього їстця на пегасах та гіпогрифах, ясного, мов зоря бійця, що спускається з блакиті на крилах, променистого лицаря майбутнього? Невже вона завжди марно кликатиме на допомогу собі світлодайний спис ідеалу? Невже вона приречена на те, щоб у глибині безотні з жахом дожидати з'явлення зла, бачити, як під огидними водами наближається до неї його драконова голова, його запінена паща, як по зміїному пульсують його пазурі і звиваються, набухаючи, його кільця? Чи змусить вона залишатися там без світла, без надії, чекати цього страшного наближення? почувати, як обнюхує її те чудовисько, і тремтіти, знавісніло ламаючи собі руки, прикута до скелі ночі, біла в темряві своєю наготою нещасна андромеда. Розділ третій АРГО, яке плаче, і Арго, яке сміється. Як бачимо. Арго в цілому, і те, що існувало 400 років тому, і Арго теперішнє, пройняте похмурим символічним духом, який надає всім словам то страдницького тону, то загрозливого вигляду. В ньому почувається дикий сум бродяг двора див, що грали в карти особливого гатунку, які частково збереглись до нашого часу. Трефова вісімка, наприклад, зображалась у них у вигляді великого дерева з трьома колосальними листками конюшини фантастичний символ лісу. Під деревом горіло вогнище, на якому три зайці підсмажували нарожні мисливця. А на другому вогнищі кипів казан, з якого виглядала голова собаки. Не було нічого зловіснішого за такі малюнки на картах, коли згадати, що тоді на вогнищах спалювали контрабандистів, а в казанах зварювали фальшивомонетників. Різноманітні форми, які прибирала думка в царстві Арго, висловлена чи то в пісні, чи в жарті, чи в загрозі. Завжди мала цей характер пригніченості та безсилля, всі ті нечисленні зібрані пісні, що їхні мелодії дійшли до нас, сумні до сліз. Злодій зветься бідним злодієм, і він завжди або заєць, що ховається, або миша, що рятується, або птах, що втікає, в них заледве щось вимагають, все обмежується тужливим зітханням, приклад цих стогонів дійшов до нас. Та не вшолопати мені, чому цей бог Татуньо своїх малят марудити так може, втикаючи у їхні порощання і серцем не каратися й собі. Кожного разу, коли він має час подумати, знедолений виглядає собі таким дрібним перед законом, таким жалюгідним перед суспільством він плазує, він благає, він вишукує співчуття. Відчутно, що він свідомий своєї неправоти. Близько середини минулого століття сталася зміна пісні тюрем приспіви злодіїв набули сказати б життєрадісного й зухвалого характеру. Жалібний малюре змінився на ларіфла майже в усіх піснях галер, тюрем та каторги XVIII століття чуєш якусь диявольську й загадкову веселість. Там чути оцей пронизливий рефренс трибун, що наче осяєний фосфосцеричним світлом, і що його, здається, пустив у ліс, блукаючий вогник сопілкових звуків. Мірля бабі, сюрля бабо, мірлітон рібон рібет, сюрла бабі, мірла бабо, мірлітон рібон рібо. Отак співали, перерізаючи людині горло. Десь у печері чи на узбіччі лісу. Це серйозний симптом. У XVIII столітті колишня меланхолія цих похмурих людей розвіється, і вони почнуть сміятися вони глузують із великого бога, і з великого короля. За людовіка XV вони називали короля Франції Маркізом Пантеном від слова Пантін безвільна людина. Маріонетка Ось вони вже майже веселі, ці знедолені випромінюють якесь світло, наче муки сумління не тяжать уже над ними. Ці жалюгітні племена мороку сміливі тепер не тільки у відчайдушних вчинках, але й у безтурботних думках вони, значить, втрачають уже свідомість своєї злочинності. І невиразно почувають якусь підтримку собі з боку декого з мислителів та філософів. Це вказує, що крадіжка та грабунок починають просякати навіть у доктрини та софізми і, віддаючи їм багато своєї гидоти, трохи втрачають її самі. Це вказує також, що коли не станеться жодної зміни, то в найближчому часі треба чекати якогось розквіту. Зупинимось на хвилинку. Кого обвинувачуємо ми тут 18 сторіччя? Його філософію? Звичайно, ні. Робота вісімнадцятого сторіччя здорова і корисна. У ньому працювали чотири священні легіони енциклопедисти з дідро на чолі, фізіократи з Тюрго на чолі, філософи з Вольтером на чолі і утопісти з Руссо на чолі. Своїм величезним поступом до світла людство зобов'язане їм це чотири авангарди людського роду, які йдуть до чотирьох основних сторін прогресу дідро до прекрасного, тюрго до корисного, Вольтер до істинного, Руссо до справедливого. Але поруч з філософами і під ними були софісти, отруйні рослини, домішані до корисних, цикута. В незайманому лісі. Поки кати на головних сходах палацу юстиції спалювали великі визвольні книги того століття, забуті тепер письменники, діставши привілеї від короля, видавали якусь дезорганізаторську писанину, яку жадібно читали знедолені. Деякі з цих видань, протегованих, хоч як воно й дивно монархом, можна знайти в секретній бібліотеці. Тобто бібліотеці, складеній з непристойної літератури ці факти глибокі, але несвідомі, залишались непоміченими на поверхні, іноді небезпеку факту становить саме темнота він невідомий, бо він під землею. З усіх цих письменників чи не найшкідливішу для маси підкопну роботу провадив ретів Далабретон – Ця робота, характерна для всієї Європи, найбільш руїнницькою була в Німеччині. В Німеччині протягом певного часу резюмованого Шіллером в його славетній драмі розбійники, грабунок і плюндрування поставали як протест проти власності та праці, асимілювалися з деякими елементарними ідеями, нібито правдоподібними, але неправдивими, вірними на вигляд і абсурдними в дійсності. Загортались у ці ідеї, до певної міри зникаючи в них, прибирали якусь абстрактну назву, ставали теорією і циркулювали серед трудящих, страждаючих і чесних мас, безвідома нерозважливих аптекарів, які приготували цю мікстуру, безвідома навіть самих мас, які вживали її. Такий факт завжди буває важливим. Страждання родить гнів, і поки класи, які живуть у достатку, засліплюють себе або засинають, тобто мають заплющені очі, ненависть класів нещасних запалює цей факел від якогось сумного чи хворобливого розуму, який мріє десь в кутку і починає оглядати суспільство. Огляд, що його провадить ненависть, жахлива річ. Звідси слушного часу виникають ті страшні потрясіння, що їх звали жакеріями, в порівнянні з ними суто політичні заворушення просто дитячі ігри, це вже не боротьба пригнобленого проти гнобителя, а повстання нужди проти добробуту, і все тоді завалюється жакерії це народотруси. Небезпеку їх неминучу, може для Європи наприкінці XVIII сторіччя зараз усунула французька революція цей колосальний акт чесності. Французька революція, яка є ніщо інше, як озброєний мечем ідеал, випросталася і раптом одним і тим же рухом зачинила двері, але й відчинила двері добра. Вона розв'язала питання, проголосила істину. Розігнала міазми, оздоровила століття, вкоронувала народ вона, можна сказати, вдруге створила людину, давши їй другу душу, право. Дев'ятнадцяте сторіччя дістало в спадщину його роботу та використовує її, і щойно вказана нами соціальна катастрофа тепер просто неможлива сліпець той, хто її провіщає, дурний, хто її боїться. Революція це вакцина жакерії. Завдяки революції змінились соціальні умови. В крові нашій немає більше монархічних та феодальних хвороб, у нашій Конституції нема більше середньовіччя. Ми живемо вже не за тих часів, коли огидне внутрішнє кишіння проривалось назовні, коли під нашими ногами почувався якийсь приглушений шум, коли на поверхні цивілізації боростали якісь кротовини. Коли земля розкривалась, коли там виявлялись печери, і з них раптом з'являлись потворні голови, революційне почуття почуття моральне, почуття права, розвиваючись, розвиває почуття обов'язку. Загальний закон, як чудово визначив Робесп'єр, це свобода, яка кінчається там, де починається свобода іншого. Від 1789 року весь народ уміщується в звеличеному індивідуумі. нема бідняка, який, маючи своє право, не мав би свого променя сонця. Той, хто помирає з голоду, почуває в собі чесність цілої Франції, гідність громадянина його внутрішнє озброєння хто вільний, той сумлінний, хто голосує, той королює. Звідси непідкупність, звідси невдача нездорових прагнень, звідси очі, які героїчно спускаються перед спокусою. Революційне оздоровлення спричинилося до того, що в день визволення, 14 липня, 10 серпня, нема вже черні. Перший крик натовпу, який росте і просвітився, це смерть злодіям. Прогрес це чесна людина. Ідеал і абсолютне не крадуть хусточок. Хто в 1848 році супроводив фургони з багатства мастюєрі, ганчірники передмістя Сен Антуан? Ганчірка охороняла скарби. Доброчесність робить цих пошарпанців блискучими. У цих фургонах в ледве зачинених, подеколи навіть напіввідчинених скринях. Серед сотні шкатулок з дорогоцінностями лежала стара корона Франції, вся в діамантах, увінчена рубіном королівства, яка коштувала 30 мільйонів. І вони, люди з босими ногами, охороняли цю корону. Отож, немає більше жакерії. Мені прикро за спритників, бо старий страх тут востаннє справив свій ефект. І відтепер він не зможе застосовуватися в політиці, зламано головну пружину червоної примари. Тепер про це відомо всім. Опудало вже налякає, не птахи невимушено спілкуються з манекеном на нього всідаються поморники, буржуа з нього сміються. Розділ четвертий. Два обов'язки пильнувати і надіятись. А коли так, то чи усунено ж усяку соціальну небезпеку? Звичайно, ні. Жакерії більше не буде. З цього боку суспільство може заспокоїтись. Кров не вдарить уже йому в голову. Але нехай подумає воно, яким способом воно дихає. Боятись апоплексії нема чого, але залишаються ще сухоти, соціальні сухоти звуться злиднями. Відміни вмирають так само, як і від ядра. Будьмо ж повторювати це занедбаним нещасним масам, а головне будьмо думати про них, приносити їм полегшення, навчати їх любити, давати свіжого повітря поширювати їхні горизонти, всіляко виховувати їх, давати їм приклад працьовитості, зменшувати вагу особистого тягаря, збільшуючи свідомість загальнолюдської мети, обмежувати бідність, не обмежуючи багатства, утворювати обширі поля публічної та народної діяльності, мати як бріарей сто рук, щоб простягати їх скрізь пригнобленим та кволим, вживати колективну силу на здійснення великого обов'язку давати роботу всім рукам, відкривати школи для всіх здібних і лабораторії для всіх розумних людей, збільшувати платню, зменшувати труднощі, балансувати дебет з кредитом, тобто погоджувати споживання з зусиллям, а задоволення з потребами. Одним словом, змусити соціальний апарат випромінювати на користь тих, що страждають, і живуть у темноті більше світла та добробуту це і спочутливі душі не забувають перший з братерніх обов'язків, це і егоїстичні серця знають це перша з політичних потреб, і все це тільки початок. Головне питання ось у чому праця не може бути законом. Не будучи правом, ми не зупиняємось, бо тут не місце на цьому. Якщо природа зветься проведінням, то суспільство мусить зватися заобачливістю. Розумове та моральне зростання необхідне не менше, ніж поліпшення матеріальних умов, знання це причастя, яке дають умираючому, думати це перша потреба, істина це їжа як пшениця. Розум, який не годується ні знанням, ні мудрістю худне, пожаліймо, як і шлунок мозки, що не годуються. Якщо і є щось жахливіше за тіло, яке помирає через брак хліба, то це душа, яка помирає, бо не має освіти. Весь прогрес іде в напрямі розв'язання цього питання настане день, коли люди здивуються рід людський іде вгору. І глибші шари його природно вийдуть зі сфери горя, Злитні зникнуть просто завдяки підняттю загального рівня. Сумніватися в такому щасливому розв'язанні питання було б помилкою правда, минуле в наш час дуже міцне, воно відживає, таке омолодження трупа просто дивне ось воно йде, наближається, воно здається переможцем. Цей мертвець завойовник, він з'являється своїм легіоном, забобонами, своїм мечем, деспотизмом, своїм прапором, неудством. За якийсь час він виграв десять битв він просувається вперед, загрожує, сміється. Він біля наших дверей. А ми не будемо впадати в розпач, продамо поле, де отаборився ганнібал. Чого нам, що віримо, боятись? Ідеї не відступають, як ріки не течуть назад. Але нехай поміркують ті, що не хочуть майбутнього. Кажучи ні, прогресові вони засуджують не майбутнє, а самих себе. Вони хворіють з власної волі і хворіють на тяжку хворобу, щеплять собі минуле. Є тільки один спосіб відмовитись від завтрашнього умертий. Але ми хочемо, щоб смерть тіла приходила якнайпізніше, а душа не вмирала ніколи. Загадка таки з'ясується Сфінкс заговорить проблема буде розв'язана. Народ, накреслений 18 -м сторіччям, буде закінчений 19-м. безумний той, хто сумнівається в цьому, майбутній розквіт недалекий розквіт добробуту всіх. Це явище фатально неминуче Колосальні спільні пориви керують вчинками людства і певного часу приводять їх до логічного стану, тобто до рівноваги, тобто до справедливості. Сила, де є земне і небесне, походить з людства і керує ним. Сила ця робить дива, чудесні розв'язки для неї така ж легка річ, як незвичайні перепетії. З допомогою науки, витвору чоловіка і подій, які залежать від когось іншого, вона мало боїться суперечностей у поставлених проблемах, що звичайній людині здаються непереборними. Із зближенням ідей вона творить розв'язання не менш уміло, ніж із зближення фактів для повчання. Можна чекати всього від цієї таємничої влади прогресу, яка ставить на очну ставку захід із сходом на дні гробниці, і змушує імамів розмовляти всередині великої піраміди з Бонапартом, а тим часом ніяких зупинок, ніяких вагань у грандіозному поході розумів. Соціальна філософія це головне наука про мир, її мета і необхідні наслідки. Вгамувати гнів усіх, вивчати суперечності, вона придивляється, пильно досліджує, аналізує, а потім синтезує знову Іде вона шляхом редукції, зовсім виключаючи ненависть, що суспільство зникає від вітру, який, зірвавшися, подув на людство, це бачили не раз в історії повно катастроф, яких зазнали народи імперії. Одного дня схоплюється цей незнайомець, ураган, пролітає і зносить усе звичаї, закони релігії, цивілізації Індії, Халдеї, Персії, Ассирії, Єгипту зникли одна по одній. Чому ми цього не знаємо, які причини цих лих нам невідомо? Чи могли врятуватись ті суспільства? Чи є тут їхня провина, чи не загрузли вони в якомусь фатальному покрові, який занапастив їх? Скільки самогубств було в тих жахливих смертях нації і раси? Такі питання залишаються без відповіді. Темрява вкриває ці засуджені на загибель цивілізації вони протікали, бо вони потопли, нічого більше ми сказати не маємо. І з певним страхом дивимось, як у глибині цього моря минулого, за колосальними хвилями, сторіччями, під жахливими подувами усіх ротів мороку потопають величезні кораблі Вавилон, Ніневія, Тарс, Фіви, Рим. Але там морок, а тут світло. Нам невідомі хвороби античних цивілізацій, але ми знаємо недуги нашої. У нас над нею такі права, як у світла, ми споглядаємо її красу і оголюємо її потворності, ми досліджуємо хворі місця, а, з'ясувавши причину страждань, знаходимо й ліки. Наша цивілізація витвір двадцяти сторіч і чудовисько, і диво водночас, і врятувати її варто праці. Її й урятують дати їй полегшення. Вже багато, освітити її теж дещо. Всі зусилля сучасної соціальної філософії повинні бути спрямовані на це у сьогоднішнього мислителя великий обов'язок вислуховувати як лікар цивілізацію. Таке вислухування повторюємо підбадьорює, і таким підбадьорюванням і хочемо ми закінчити ці кілька сторінок похмурий антракт сумної драми. Під соціальною смертністю почувається нетлінність людська, через те, що на ній є подекуди виразки, кратери, лишаї, сольфатори, через вулкан якого тече гній, лава, земна куля не загибає, хвороби народу не вбивають людину. І все ж таки той, хто відвідує соціальну клініку, подекуди хитає головою. Бувають години знесилених і в найміцніших, і в найлагідніших. І в найлогічніших чи настанеш майбутнє? Коли бачиш стільки страшної темряви, то здається, що майже маєш право поставити собі таке запитання. Тяжко стає, як співставити егоїстів із знедоленими. У егоїстів забобони, пітьма багатого виховання, апетит збільшуваний з п'янінням, приголомшеність добробутом, страх перед стражданням що в декого доходить до огиди до страждаючих, не самовдоволення Я таке роздмухане, що закриває душу, у знедолених палки бажання, заздрість, ненависть до тих, хто користується щастям, глибокі переживання людини звіра, що прагне задовольнити свою жадобу, туман у серці, сум, нужда, фатальність, темнота. Нечестива і наївна. Чи треба продовжувати зводити очі до неба? Чи та промениста точка, яку бачить там, не погасне? Страшно дивитись на ідеал, що, загубившися десь у глибинах, маленький, самотній, непомітний, блищить, оточений всіма чорними загрозами, які потворно нагромаджуються навколо нього. І все ж таки. Небезпека загрожує йому не більше, ніж зірці, у пащах хмар.